Буковина грипує, експерти кажуть, епідеміологічний поріг вкрай вже перевищений. Кількість хворих на ГРВІ щодня стрімко зростає, тому станом на 20 січня на вимушені канікули відправили школярів у 9 районах області та місті Чернівцях. Карантин оминув лише Вижниччину та Путильщину. Лікарі кажуть, до медзакладів госпіталізують кожного 10-го хворого на гострі респіраторні вірусні інфекції. Більше про атаку грипу в області розповість Марина Черней. Ми працюємо. Працюємо з натхненням, причому, але немає основного чинника, ради якого ми сюди приходимо. Тобто немає діток, хоч і процес сам триває. У чернівецьких школах про навчальний процес нагадують лише залишені учнями підручники та портфелі. Школярів ще декілька днів тому відправили на вимушені канікули. Втім, відпрацьовувати пропущені уроки у вихідні їм не доведеться, запевняють у департаменті освіти. Кажуть, навчальний процес триває дистанційно. Організація дистанційного навчання відбувається через сайти загальноосвітніх навчальних закладів. По-різному вони організовують. Хтось подає по днях повністю завдання, хтось по предметах подає завдання. На вимушені канікули відправили і школярів у Глибоцькому, Новоселицькому, Герцаївському, Кельменецькому, Кіцманському, Заставнівському, Сторожинецькому, Хотинському та Сокирянському районах. У деяких районах на карантин закрили і садочки. Втім, у Чернівцях вони працюють. Сьогодні я залишила сина вдома. Вчора, наприклад, в групі сина було лише 6 діток разом із ним. Скільки? Так-то в групі близько 30 діток. Завідувачка 29-го садка бідкається. Каже, за останній тиждень відвідуваність їхнього закладу різко знизилася. Однак не через високу захворюваність малюків. Батьки просто бояться приводити дітей у садок, аби ті не підхопили вірус. На цей тиждень є карантин у школах. Оголошений карантин у школах. Тоді ті дітки, які мають можливість вдома бути із старшими школярами, то тих залишають, скажімо так, як воно є. Хто має можливість залишити вдома дитину, батьків, то залишають. Експерти кажуть, кількість хворих на грип щодня зростає. Нині лікарні не переповнені, епідемії ще немає, але епідемпоріг на Буковині перевищений. З 8 січня по 19 січня всього захворіло було більше 11 тисяч осіб, то кожен десятий практично з них були госпіталізовані. Серед хворих на грип 18 вагітних. Ще 12 пацієнтів нині перебувають у реанімації з пневмонією. Двоє дорослих в лікарні швидкої медичної допомоги, один пацієнт у Вижницькій, один пацієнт Новоселицький, двоє пацієнтів в Сокирянській, троє дорослих пацієнтів у Кіцманській центральній районній лікарні і вагітні. Одна вагітна в обласній клінічній лікарні, одна в Сторожинецькій. Медики кажуть, вірус цього року нетиповий, він прогресує з надвеликою швидкістю. Тому закликають не зволікати і за перших же ознак недуги звертатися до лікарів. Оскільки звернення за медичною допомогою є передумовою для успішного, ефективного лікування і дасть можливість реально оцінювати ситуацію, якою вона є щодня, для того, щоб мати можливість не тільки оцінювати її, але й вносити корективи стосовно тих заходів, обмежувальних заходів. Фахівці кажуть, що підхопити вірус на морозі неможливо, тому закликають чернівчан під час епідемії грипу частіше перебувати на свіжому повітрі, адже це найдієвіша профілактика. Окрім того, варто часто провітрювати кімнати, проводити вологе прибирання та у місцях великого скупчення людей одягати маски. До останнього вже закликали великі підприємства та працівників громадського транспорту. До порад фахівців дослухаються. Кожне утро надають вон папір. Карантин ввели для того, щоб діти сиділи вдома і якнайменше перебували у місцях великого скупчення людей. Саме тоді ризик захворіти зменшиться, запевняють медики. А поки що порожніми класи залишатимуться до 22 січня в місті Чернівці та до 26-го по області. Втім, в департаменті охорони здоров'я припускають, що вимушені канікули можуть продовжити ще щонайменше на тиждень, адже пік епідемії грипу очікують саме наступного тижня. Марина Черней, Роман Палатик, Максим Демко, Чернівецький промінь.